Яхао, що в перекладі з китайської – «З Новим роком». Це найважливіше свято у Китаї. Цьогоріч його відзначають 8 лютого. Дата змінюється щорічно, вираховуються по місячних фазах. Тобто в час, коли сонце, місяць і земля знаходяться на одній прямій. За таким же принципом формується і сам східний календар. Святкування тривають протягом 15 днів. Новий год – це день. Это день, это все семья. У нас такие, что семья – это день обязания только со своей родителей, со семья. Потому что мы говорим, это семейный праздник. Мы говорим, целый год с родителями не могу вместе. Что не могу, что это самое главное, это день, еще с друзьями, что, ну, еще ресторан гуляю, нет. Головні страви на столі у китайців – пельмені та рисовий хліб. Жінки, котрі ліплять святкові смаколики, в один із них кладуть замість м'яса монетку. Існує таке східне повір'я – кому він дістанеться, у того наступний рік буде щасливий та багатий. Інша традиція пов'язана з посудом. Мені дякую, що Новий год, що розбити стакан, що тарілки, якщо розбили, це дуже читати нещастя. Коли ми були маленькі, взагалі, такі родителі так і переживають, що мені розбили. А потім, коли розбили, вони одразу скажуть таке, говорять таке слово, спеціально, говорять, що щастя, щастя, щастя. Це по-китайськи шуй, шуй, пінга. Це значить щасливе, щасливе, щасливе. Що розбили, це щасливе. Ваньпо у Вінниці вже 20 років. Працює шеф-кухарем у одному із ресторанів. Тут його ласкаво називають просто Петя. Одружений із українкою, вважає, наша нація щиросердна. Але не підтримує слов'янські традиції святкування Нового року із друзями. Каже, в їхній сім'ї поєднують лише краще з китайських та українських традицій. Діана Мельник, Валерій Сташок, новини, телеканал «Еверест».